Вітаємо на Інтері. Час новин на каналі, у студії Олексій Фадєєв. Сьогодні Україна відзначає День Конституції. 21 рік тому, 28 червня 96 року, основний закон країни ухвалила Верховна Рада. Конституція визначає незалежність України, її суверенітет і територіальну цілісність та гарантує права людини. Зранку зі святом співвітчизників привітали президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. На вулиці Липській біля пам'ятника гетьману Пилипу Орлику відбулися урочистості, під час яких глава держави заявив, що проєкт змін до Конституції вже готовий і, зокрема, передбачає зняття депутатської недоторканності. Резонансні справи, рішучі кроки по боротьбі з корупцією, які зараз демонструє Генеральна прокуратура, Національне антикорупційне бюро, нагадують всім нам про такий анахронізм, як депутатська недоторканність. Відповідний мій проєкт змін до Конституції готовий. Вимагає він політичної волі від народних депутатів. Раз і назавжди урівняти себе в правах з громадянами України. Так само, як ми зняли недоторканність суддів. Ще раз наголошую, що я сподіваюся, що народні обранці в недалекому майбутньому ухвалять відповідні рішення, адже серед них, напевно, немає жодного, хто б не обіцяв скасування цієї недоторканності. До інших буденних новин. На Донбасі загинув полковник СБУ Юрій Возний. Автомобіль, в якому він їхав, підірвався на вибуховому пристрої. Ще трьох людей поранено, вони в лікарні. Про інцидент, який стався в Константинівському районі Донеччини, повідомила прес-служба СБУ. Слідство веде військова прокуратура. Інших подробиць у Службі безпеки поки що не повідомляють. Бойових втрат у нашому війську за добу немає. Українські військовики зафіксували 30 обстрілів з боку російських найманців. Найбільше ворожих атак, у тому числі з використанням великого калібру, на Луганському напрямку. По наших позиціях у Щасті, Кряківці та Троїцькому окупанти випустили понад 70 мін. Противник активно застосовував бронетехніку. Неспокійно також на Світлодарській дузі, під Горлівкою та на ділянці фронту Кам'янка-Авдіївка. На Приморському напрямку ворог влаштовував провокації, застосовуючи здебільшого стрілецьку зброю. А ще у штабі розказали про моральний стан у лавах так званої 4-ї бригади російсько-окупаційних військ. Кілька днів тому кількох диверсантів з цього підрозділу ліквідували та взяли у полон. При цьому наші бійці діяли виключно армійськими ножами. Не менше 200 бойовиків зі складу вищезгаданого підрозділу противника висловили бажання звільнитися. Простіше кажучи, їх накрила паніка, оскільки вони не бажають ані безславно загинути, ані потрапити в полон, попри гуманне ставлення до затриманих бойовиків з нашого боку. Саме тому частина з них, не чекаючи прийняття рішення командуванням щодо їхнього звільнення, залишила так звану 4-ту бригаду самостійно. Набагато спокійніше стало на наших опорних пунктах в Авдіївській промзоні. Хоча бойовики час від часу дошкуляють бійцям раптовою стріляниною, у таких умовах армійці знаходять час, щоб укріпити бліндажі й окопи. З околиць Авдіївки репортаж Геннадія Вівденка. Як слышно мені зараз? Добре, прийом плюс. Як тільки вщухають ворожі обстріли, вони поновлюють пошкодження лінії зв'язку. Це так звана полівка або польовий дріт. В руках проводовий телефон. Це і дотепер найнадійніший фронтовий зв'язок з часів Першої світової. Кожен день понемножку обстрілюють, хоч і перемір'я. Не настільки інтенсивний обстріл. Ну, буває, прилітають щось тяжке. 82-ї міни, тоді 120-ї. Потіше, звісно, стало, але все одно курорт не наступив. День Конституції українські бійці проводять на бойовому чергуванні, а також зайняті риттям окопів. Тут створена ціла система таких укріплень. Ранок, а температура вже вище 30. Захисники Авдіївської промзони укріплюються, поки дозволяє спека та противник. Він тут зовсім поруч. Метри 200-250. Коли безпілотники літають, то ми, понятне діло, що не копаємо.
Ну, вони ж то бачать все, що ми робимо. Рим, поки є можливість. Від 7-ї вечора російські найманці провокують стрілецькі бої. У день чутно і видно, чим займається ворог. Днем використовується час чути, як вони підривають окопні заряди, копають, укріпляють те, що в них було розбито під час боїв. І зараз, якщо взяти бінокль, подивитися, можна 2-3 чоловіка вам показати групу, де вони спокійно віддихають на дежурстві, п'ють спиртні напитки. До так званого хлібного або врожайного перемир'я бійці бригади майже ущент зруйнували першу лінію оборони окупантів. Тепер бойовики бетонують другу. Роблять добрячий укріпрайон. А це час перемир'я, потім де дуже сильно багато роботи. Вони стануть в рази крепші. У промзоні своє врожайне перемир'я. Прилаштували ящики від 120-мм мін. Зеленої цибулі зібрали вже 5 врожаїв. Зійшла петрушка. То врожай який. Петрушка хороша буде на уху. Геннадій Вівденко, Микита Ісайко та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Департамент кіберполіції за минулу добу прийняв понад 1000 повідомлень про незаконне втручання в роботу комп'ютерних мереж. Про це заявив директор департаменту комунікації Нацполіції Ярослав Тракало. Його колеги зараз перебувають у найбільш важливих об'єктах державної інфраструктури, де спільно з працівниками СБУ та Державної служби спецзв'язку і захисту інформації вживають заходів із локалізації шкідливого програмного забезпечення. Як Україна оговтується від учорашньої вірусної атаки, про це у наступному сюжеті. У міжнародному аеропорту Бориспіль зранку яблуку ніде впасти. Термінал переповнений пасажирами, черги починаються майже з вулиці. Через перенесення рейсів обурені люди кілька разів блокували пункти прикордонного контролю. Кажуть, внутрішня система аеропорту не працює вже чи не добу. Інформаційні табло вимкнені, замість них на реєстрації тільки роздруковані аркуші з номерами рейсів. Пасажири скаржаться, вильоти постійно переносять, годинами змушені чекати у терміналі. Ну, непонятно, когда полетим, потому что не написано нигде. Вот эта вот система тут электронная не работает абсолютно. По обіді черги в аеропорту зменшилися, та електронна система так і не запрацювала. Давати офіційний коментар адміністрація відмовилася. Не на камеру повідомили, збій у роботі не пов'язують зі вчорашньою кібератакою. Підкреслюють, причина у сезонному збільшенні авіаперевезень. Аналогічна ситуація вже другу добу і у Харківському аеропорту. Напередодні ввечері людей на посадку реєстрували в ручному режимі. Сьогодні зранку пасажирів, що відлітають до Туреччини, вже обслуговували електронні системи. Вроде бы все в порядке. Да, все прошло отлично. Быстро зарегистрировались. Вполне приемлемо. Тим часом у Кабміні повідомили, вірус-здирник Петя А, який напередодні частково паралізував роботу держустанов, низки банків, інтернет-ресурсів, телеканалів і торговельних мереж, вдалося зупинити. Тепер все працює без збоїв. Поширення шкідливої програми почалося 27 червня. Вірус Петя А шифрує дані на комп'ютері та вимагає викуп. Фахівці радять нічого не платити. Жодних ключів після виплати грошей власники уражених комп'ютерів не отримують. За даними СБУ, переважна більшість інфікувань операційних систем ставалася через відкриття шкідливих вкладених файлів, які були надіслані на електронні адреси з Росії або окупованого Донбасу. У випадку підозри на зараження фахівці СБУ радять не перезавантажувати комп'ютер, натомість завантажити патч із сайту Microsoft. Це програма, яка усуває вразливості системи та зробити резервні копії важливих даних. Любов Кукла, Олександр Васильченко, новини, телеканал «Інтер». НАТО допомагатиме Україні захиститися від кібератак, подібних до тих, що сталося напередодні. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. На тим часом комп'ютерний вірус Петя А поширився всією Європою і навіть дістався за океан. Він атакував мережі в Великій Британії, Данії, Нідерландах, Іспанії та інших країнах ЄС. Серед постраждалих – транспортні, юридичні, медійні та інші компанії. У Сполучених Штатах вірус вразив комп'ютери підприємств, банків та урядових структур. Розслідування кібератаки веде ФБР. В Індії через напад вірусу вийшла з ладу система управління вантажами найбільшого порту країни.
Пол Манафорт таки отримував гроші від Української партії регіонів. Екс-голові передвиборчого штабу Дональда Трампа впродовж 12-13 років регіонали виплатили 17 мільйонів доларів. Це з'ясувалося з документів, які політтехнолог подав у Мін'юст США, повідомляє Washington Post. Мета співпраці з партією регіонів вказана як сприяння децентралізації, побудова політсили західного зразка та перетворення України на державу, привабливу для інвестицій. Угоду укладали з тодішнім виконувачем обов'язків голови партії Володимиром Рибаком. У Мін'юсті Сполучених Штатів інформацію не коментують і лише підтвердили, що документи справді отримали. Європейський Союз офіційно продовжив економічні санкції проти Росії до 31 січня наступного року. Про це повідомив офіційний сайт ЄС. Нагадаю, економічні обмеження проти Кремля були запроваджені за російську воєнну агресію на Донбасі. Нові санкції проти Катару розглядають арабські країни. Про це повідомив посол Об'єднаних Арабських Еміратів у Росії Омар Гобаш в інтерв'ю виданню «Гардіан». Нові обмеження торкнуться економіки. Гобаш зазначив, що на Доху, ймовірно, чинитимуть тиск через спільних торговельних партнерів. Абу-Дабі змусить їх вибирати, з ким продовжувати співпрацю. І нагадаю, ряд арабських країн припинили дипломатичні відносини з Катаром, звинувативши офіційно Доху у спонсоруванні тероризму. Сполучені Штати планують стати глобальним постачальником скрапленого газу вже за 3 роки. Про це заявили в Білому домі. Йдеться про технологію, яка дозволяє транспортувати газ у танкерах до спеціальних газових терміналів незалежно від наявності газогонів. Ставши глобальним експортером скрапленого газу, США вже до 2040 року зможуть збільшити прибутки федерального бюджету на майже 120 мільярдів доларів. Крім того, поширення нової технології допоможе позбавити залежності країн Європи від російського блакитного палива. І знову в Україну. Уже другий тиждень на виїзді з Черкас щоденно кілометрові автомобільні затори. Ще задовго до початку робіт на дамбі обласна влада зовсім мала намір закрити єдину переправу через Дніпро для проїзду вантажних і легкових машин. А для пасажирського транспорту визначили чіткий графік перетину. Але згодом, щоб не нагнітати ситуацію, фури до 5 тонн усе ж дозволили пропускати. Але ось чи стало це від цього легше автомобілістам? Ця колона із сотень автомобілів чекає своєї черги, щоб перетнути єдину в Черкасах переправу через Дніпро. До початку ремонту рух на 13-кілометровій дамбі був інтенсивним. Тепер машини пускають чітко за графіком і однією смугою. З 6 до 9 ранку та з 4 дня до 7 вечора. Поки машини з лівого берега перетинають міст, правий очікує. У багатьох автомобілістів від таких черг просто здають нерви. Дехто навіть наважується їхати в об'їзд. Найближча переправа або у Каневі, або у Світловодську. Будь-якому випадку гак у понад півсотні кілометрів. Богдан місце в черзі зайняв майже за годину до відкриття дамби. Напередодні так і не зміг її перетнути. Я приїхав пол-п'ятого, стояла пробка і тут, і там стояла. І пускали тільки одну сторону. За ці 3 години всього лише приїде, то я не знаю, 2-4 рази туди-назад. Народу дуже багато в'їжджає в Черкаси і виїжджає. Ще до початку ремонтних робіт обласна влада анонсувала повне закриття дамби для проїзду вантажних і легкових автомобілів. Графік, за яким зараз пропускають транспорт, передбачав виключно пасажирські перевезення. Щоб не нагнітати ситуацію, обмеження зняли для всіх машин вагою не більше 5 тонн. Да, це незручно, да, виникають проблеми, але головна теза для всіх мешканців – безпека важливіша, тому що ми маємо це зробити в найкоротший термін. З 60-х років дамба і міст жодного разу повноцінно не ремонтувалися. Через підвищене навантаження переправа сипалась буквально на очах. Її ремонт обійдеться області в 240 мільйонів гривень. Підрядник поки що проводить підготовку. Коли ж почнуть основні роботи, рух на кілька днів необхідно буде закрити повністю. Це технологія, йде процес бетонування, враховуючи те, щоб якісно було виконано ці роботи. Ми не можемо
потім запускати транспорт на ту сторону проїзної частини, де уложений цей свіжий бетон. Загалом ремонт переправи може зайняти від 4 до 6 місяців. Автомобілістам чиновники радять звикати до графіку перетину. Міняти його поки що не збираються. Або ж пересісти на залізничний транспорт. На час ремонту дамби виділили 2 додаткових дизеля. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. І далі черговий хабар у 3,5 тисячі доларів США. На Дніпропетровщині співробітники Служби безпеки України затримали помічника начальника одного з міськвідділків поліції. Майор вимагав хабар від місцевого мешканця за повернення автомобіля, вилученого під час обшуку. Здирника затримали біля міськвідділу поліції під час отримання грошей. У Львові на будівельному майданчику упав кран. У результаті аварії було пошкоджено 2 припарковані автівки. Інцидент трапився у передмісті поряд з одним із торговельних центрів. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Причини падіння вже встановлюють слідчі. Нічна стрілянина в центрі Запоріжжя. Близько 3-ї години патрульні отримали виклик, що на бульварі Шевченка навпроти мерії невідомі стріляють із білого БМВ. Побачивши машину, коли намагалися її зупинити, та водій автівки проігнорував їхню вимогу, тож патрульним довелося поганятися за правопорушником. Уже за кілька кілометрів трьом екіпажам таки пощастило заблокувати втікача. Під час обшуку в автомобілі знайшли набої до пістолета «Форд». Для з'ясування всіх обставин 22-річного водія та його пасажирів доправили до райвідділку. На той момент, коли патрульні знаходились на місці, під час поверхневого огляду пістолет в автомобілі не знайшли. Лише дозвіл офіційний на те, що у водія є зброя, але перевіривши автомобілі, її там не було. У Миколаєві суд посадив під домашній арешт батька 14-річного підлітка, який поцілив собі в живіт із мисливської рушниці. Трагедія сталася у приватному будинку родини. Чоловік незаконно зберігав удома зброю. Син прийшов провідати батька та взяв погратися його рушницю. Чоловік твердить, хлопчина випадково натиснув на курок. Не приходячи до тями, підліток помер в лікарні. Батько спершу намагався приховати зброю від поліцейських, проте за кілька годин сам у всьому зізнався. У помешканні поліцейські також знайшли гранату РГД-5. Чоловіка затримали за незаконне зберігання боєприпасів. Суд, враховуючи трагічні обставини, вирішив надати затриманому можливість поховати сина. На час слідства його взяли під домашній арешт. Батько загиблого вже має 3 судимості. Приїхав син, я забрав сина до себе, 20 минут не пішов. Я брез лежав на невидимому місці, сина взяв, молодший тут я вистріл. Невідомий зчинив стрілянину на військовій базі поблизу міста Хантсвіл в американському штаті Алабама. Тамтешнє командування оголосило тривогу, аби затримати, цитую, непідконтрольну озброєну людину. Доступ до бази заблокували, пізніше його було відновлено, втім, чи затримали невідомого стрільця, допоки не відомо. Про постраждалих наразі не повідомляють. І про інші події дивіться далі в нашому огляді. Масштабна лісова пожежа вирувала в американському штаті Аризона. В національному парку Прескот уже вигоріло понад 4 гектари лісу. До гасіння залучили сотні вогнеборців. Утім, локалізувати полум'я заважають погодні умови. Через сухе повітря та сильний вітер вогонь швидко поширюється. Місцева влада розпочала евакуацію жителів прилеглих районів. Пожежа вже знищила щонайменше кілька будівель. Причини займання з'ясовують. У Колумбії за корупцію затримали головного борця з корупцією. Керівника антикорупційного підрозділу у колумбійському уряді Луїса Густаво Морено Рівера звинувачують у хабарництві та відмиванні грошей. Крім нього, також заарештували юриста Леонарда Гомеса. Їх затримали у столиці Боготі на запит США. Обом загрожує екстрадиція до Сполучених Штатів. Підозрювані вимагали хабар у колумбійського політика, який виявився інформатором влади. Обіцяли показати деталі справи проти нього в обмін на майже 35 тисяч доларів. Процес екстрадиції може тривати кілька місяців.
У Росії планують пом'якшити закон про свастику. Таку пропозицію висунули у тамтешньому міністерстві зв'язку та масових комунікацій. На думку чиновників, демонстрація нацистської та екстремістської символіки не зашкодить росіянам, якщо це буде зроблено з освітньою, навчальною чи інформаційною метою. Крім того, пропонують скасувати адміністративне покарання, наразі чинне, за використання нацистської символіки у літературі, науці та мистецтві. Поблизу узбережжя Лівії знайшли тіла щонайменше 25 мігрантів. Біженці з Африки та Близького Сходу намагалися дістатися Європи на хитких човнах. Рятувальні операції здійснювали співробітники пошукових бригад з Італії та Німеччини. Їм вдалося витягти з води близько 5 тисяч нелегалів. Втім, прикордонні служби побоюються, кількість загиблих поблизу лівійського узбережжя біженців може зрости. Патрулювання узбережжя і пошук уцілілих і досі тривають. І далі гарний приклад для України. В Індії знайшли альтернативу пластиковим пакетам. Місцеві взялися переробляти бананові відходи, щоб зробити з них торбинки та кошики. Використовують, зокрема, листя та стебла рослин, які раніше просто викидали після збору врожаю. Більше у сюжеті. В Індії вже давно бананове листя та стебла використовують для багатьох цілей – у харчовій та непродовольчій сферах. Нині їм знайшли ще одне застосування. У штаті Тамілнаду на півдні країни взялися виробляти з бананових відходів різноманітну продукцію, як-от килимки, торбинки, кошики і господарські контейнери для зберігання продуктів. Ми робимо чимало різних речей з волокон бананових дерев. Спершу виготовляємо зразки, потім надсилаємо їх клієнтам в інші країни. Вони обирають уподобані та оформляють замовлення. Це, зокрема, альтернатива продукції з пластику, і наші клієнти неабияк вітають її. Підприємець каже, така ідея з'явилася у нього ще з малку, коли бачив, як у селі збирали банани, а решту просто спалювали. Відтоді його не полишала думка знайти застосування банановим відходам. Утілити її у життя чоловік зміг лише у 50-річному віці. Створив власну фабрику з переробки бананової сировини. Нині там працює з півсотні робітників. Щодня вони виготовляють до 80 килимків та майже 50 кошиків. Місцеві кажуть, робота на фабриці стала для них справжнім благом. Для нас дуже важливо, що легка промисловість працює, адже для нас, сільських жителів, це робочі місця. Ми радіємо, коли отримуємо замовлення. Це значить, що на нашу продукцію є попит. Ось нещодавно ми отримали замовлення на виготовлення канатів. Поки що індійську продукцію переважно замовляють у Британії, Франції, Малайзії та Сингапурі. Утім, в Індії вірять, поціновувачів їхніх ековиробів ставатиме дедалі більше. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Музей Вікторії і Альберта в Лондоні побудував величезний підземний виставковий простір завбільшки із десяток олімпійських басейнів. Облаштували велетенський виставковий центр на глибині 18 метрів. У музеї його вже охрестили найбільшим музейним проєктом століття. Будівництво коштувало 70 мільйонів доларів. Організатори кажуть, хотіли створити своєрідну лондонську мистецьку вітальню, яка би поєднала музей та вулицю. Відкриють новий центр уже за 2 дні, 30 червня. Понад 500 морських миль Дніпром. У Києві стартувала вітрильна спортивна регата. Цьогоріч перегони серед крейсерських яхт ювілейні. За 40 років проведення Кубка Великого Дніпра вітрильники ходили різними маршрутами, у тому числі на Севастополь та Євпаторію. Уранці екіпажі до Одеси проводжала Анна Демиденко. Рудий Зигмунд – почесний член екіпажу, бігає по самісінькому борту. Така відважність натренована роками, кажуть організатори регати. На цій яхті вони проводжають учасників перегонів. Перший кубок був у 1977 році. В різні роки вони проводились до різних пунктів. І в Севастополь ми ходили, і в Чорноморськ, і в Євпаторію. Ми йдемо по всьому Дніпру, по Дніпровському каскаду. І скільки водосховищ, стільки у нас етапів. Перегонів. Попереду 550 морських миль. Маршрут пролягає через 9 великих українських міст. Дніпром ідуть до Одеси. Зупинятимуться лише придбати харчів і переночувати. Суддя оголошує старт. Мотори заглушили. Далі йти допомагатиме лише вітер. Хлопці з яхти Гонта кажуть, це насправді нелегка праця, адже вітрила вимагають постійної уваги. Можна своя, можна сказати, професія, свої обов'язки. Канати тягаю, перекидую пару з одного боку на інший.
Серед екіпажу – учасники бойових дій в зоні АТО. Торік київський крейсерний яхт-клуб організував для них реабілітаційні перегони «Вітрила волі». Відтоді бійці заздалегідь бронюють собі місця в екіпажах. Вони кажуть, нас відправляють до психологів, а нам кажуть, ніяких психологів не треба, нам на яхти треба. Це дійсно спорт джентльменів, він пішов з Англії, але не тільки сама Англія, у нас і козаки наші відомі теж були яхтсменами. Але вони пішли вже, взяли цю науку, я думаю, що від вікінгів. Цей вид спорту не з дешевих. Щороку учасників Кубку Великого Дніпра стає все менше. Найдорожче розрахуватися за перехід шлюзу. Ми маємо 5 водосховищ на своєму шляху. Кожне водосховище, внизу це гребля, різні рівні перепади. В основному це десь 11 метрів, 10 метрів. Запорізький шлюз – 37 метрів. 15 вітрильних яхт стартували з Києва до Одеси. Там вони будуть менше, ніж за місяць. На шляху до них приєднаються екіпажі з Дніпра, Запоріжжя, Черкас та Херсону. 21 липня в Одесі запланований чемпіонат України. Анна Демиденко, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». І це наразі всі повідомлення. Остаточні підсумки дня підіб'є команда «Подробиць» рівно о 20-й годині. Не пропустіть. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.